Ковач Валентин Омеляновичвіддав життя за Україну. Чоловік 72-го року народження пішов захищати рідну землю 19 січня 2023 року, а загинув 9 серпня цьогоріч. Усім селом живим коридором зустріли тіло хороброго бійця на Мукачівщині. Ця упокоєння душі усопшого побожного представлено. Воїна Валентина уєже проститись йому всякому прирішенню. Житель села Лалово Валентин Ковач був солдатом військової частини А-70-28. В останню путь сміливого захисника проводжали рідні, близькі і друзі в православному храмі Святої Великомучениці Параскеви. Сьогодні, розділяючи скорб і горе з родиною, ми приносимо іскреннє співчуття. Сьогодні наш правлячий владика просив передати вам іскреннє співчуття, низький поклон за вашого чоловіка, за вашого батька. За словами священика, Валентин пішов заради миру і не думав, чи повернеться живим із сходу. Таких воїнів виховують лише добрі і відкриті серцем люди, запевнив священик. Блажені ті батьки, які народили, які воспитали, які мудро поступали в життю, навчаючи своїх дітей віддавати найцінніше, що є, заради друзів своїх. Сам Господь сказав, не є тої любові більше, як коли людина положить свою душу заради людини. Ковач Валентин залишив родину заради рідної батьківщини. У нього залишилися діти і дружина, які ніколи не забудуть сміливий вчинок батька і його відданість Україні. Вічна шана герою і співчуття родині захисника. Співробітники управління по боротьбі з наркозлочинністю головного управління Національної поліції в Закарпатській області отримали оперативну інформацію про причетність 23-річного закарпатця до налагодження каналу поставок амфетаміну у різні регіони України. У ході негласних заходів поліцейські встановили, що фігурант залучив до злочину неповнолітнього спільника. Разом вони виготовляли наркотовар у приміщенні, яке спеціально облаштували в одному із сіл Бергівського району. Метою був подальший збут. Для цього вони користувалися послугами однієї з логістичних компаній і таким чином постачали амфетамін великими партіями у різні регіони України. Під час документування одного з таких трансферів правоохоронцям вдалося вилучити з незаконного обігу масштабну партію амфетаміну. Це понад 10 кілограм. Заходи проводилися у місті Київ під час того, як замовник отримував відправлення від наркоторговців із Закарпаття. Вартість цієї поставки за цінами чорного ринку сягає майже 9 мільйонів гривень. За місцем проживання зловмисників, а також у приміщенні, де вони виготовляли наркотики, було проведено обшуки, вилучено додаткові речові докази у цій справі, і також під час розслідування вдалося з'ясувати, що фігуранти збували наркотики не тільки великими партіями, а й працювали шляхом закладок, зокрема в місті Ужгород. Наразі слідчі Бергівського районного відділу поліції повідомили про підозру 23-річному організатору наркоторгівлі. Йому інкримінують частину 2 статті 307 Кримінального кодексу України, і суд вже обрав для нього запобіжний захід – це тримання під вартою з можливістю внесення грошової застави. Щодо його 16-річного спільника, наразі готуються всі необхідні матеріали для притягнення його до відповідальності. За скоєне їм загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. Здобути новий фах, підвищити рівень професійних навичок, а також втілити в життя свої підприємницькі ініціативи. Все це тепер можливо для колишніх військовослужбовців у Центрі ветеранського розвитку, який відкрили при Ужгородському національному університеті. Відкриття ветеранського простору, оскільки ми, звичайно, в неоплатному боргу перед нашими захисниками, перед нашими захисницями. І тому ми хочемо віддати з нашого боку, як університет, показати нашу подяку і шану. І саме відкриття цього ветеранського простору, вона саме спрямована на те, щоб як можна більш легко реінтегрувати людей, ветеранів, які повертаються, будуть повертатися з війни, членів їх сімей в тому числі, до мирного суспільного життя.
І це включає багато видів реадаптації, це і психологічна, це і соціальна реадаптація, це і професійна. І тому ми робимо акцент саме на освітньому, на освітній компоненті, оскільки це наша місія як університет. І тому ми плануємо таким чином, що ми будемо відкривати дуже багато програм. Навчити збирати та керувати дронами – одна з основних освітніх програм, над якою працюють фахівці Ужгородського національного університету. Усю технічну базу заклад має, адже різні БПЛА виготовляє вже більше 6 місяців. Даний центр буде мати свою спеціалізацію по вимогам і суспільства, і часу. Тому воно буде змінюватися щосеместро. Департамент соціального захисту, при якому є структура у справах ветеранів, вони оголошують серед громадських організацій, серед військовослужбовців, військових частин, запрошують і нам дають уже сформовану пропозицію, а ми вже на базі їхньої освітньої програми і свого державного закладу ми надаємо ці послуги освітні. Головна мета новоствореного осередку – підтримати демобілізованих захисників, членів їх сімей та родин полеглих героїв на шляху повернення до мирного життя, а також забезпечити для них професійну реінтеграцію. Навчання вже планують почати восени. Освітній курс буде складатися з лекційних занять та практичних виїздів і триватиме протягом семестру. У нас є можливість реалізувати можливість це за рахунок державної програми нашої, яка дає можливість ветерану отримати безкоштовно навчання, освіту для подальшого його працевлаштування. Другий напрямок, який дуже важливий для нас, це можливість навчити фахівців супроводу ветеранів. В Закарпаття майже 20 тисяч ветеранів зареєстровано в єдиному державному реєстрі, і ми розуміємо, що ця цифра буде постійно збільшуватись. І тут питання наступне, що цей фахівець супроводу ветерана – це такий місток між державними органами, які надають адміністративні послуги або послуги соціальні, і ветеранам, для того, щоб його супроводжувати, надавати йому допомогу в будь-якому напрямку по ветеранській політиці. У межах заходу вручили подяки міністерства представникам ветеранської спільноти Закарпаття і подякували кожному з них за стійкість, захист та оборону України. З початку повномасштабного вторгнення в Україні чи не кожен одразу взявся допомагати внутрішньо переміщеним особам. Винятком не стала і організація, яку створили жінки з Берегова. Світлана – одна із засновниць жіночої організації, яка працює з 2022 року. Ми працюємо із волонтерським центром «ГО «Кожен може допомогти» із березня 2022 року. Могли себе там проявити у тому, що на початках це було допомога на знаходженні житла, одяг дуже актуально було, продукти харчування. Пізніше почали займатися ширше з дітками, бо майже всі суржикомовні приїхали. Ми займалися з ним українською, був гурток інформатики, був гурток живопису, спортивні різні гуртки, а зараз ми бачимо, що треба трошки розширити. Розширити не тільки підлітків і дітей опікувати. Є багато людей, у нас 3 тисячі переселенців, ну трошки більше, Берегівській ТГ. Із них 500 дітей і 600 пенсіонерів. Оці 600 діти ще можуть бути в гуртках, у школах, десь так, ви можете, в своїх колективах дитячих. А от старшим за віком людям досить самотньо. Вони шукають якихось контактів, вони шукають якихось, ну, і розваг в тому числі, що для ментального здоров'я це потрібно. І от ми вирішили цією нашою невеличкою групою створити громадську організацію. Майже щодня 5 жінок проводять різні цікаві розваги для ВПО, щоб як діти, так і дорослі могли відчути себе потрібними і не самотніми. Для старших, кажуть, створили ансамбль, в якому жінки можуть проявити свої таланти і знайти нові знайомства. Пані Надія Переселенка каже, приїхала з дітками до Берегова. І саме жіноча організація допомогла їй адаптуватися до нового міста. В Берегові я з 21 березня 2022 року. Цей день я дуже добре пам'ятаю. Нас дуже тепло прийняли тут. І я дуже вдячна волонтерському центру, пані Тетяні Вовкунович, яка начебто така мама, яка опікується всім. Да? Багато з нас пам'ятає ту ковдру, яку ми отримали там, тому що ми приїхали з наплічниками, з двома дітьми, скажімо так, і ту подушку, і
той простір, в якому була можливість долучитися до якоїсь активності, про яку каже пані Світлана, наприклад. Да, можна було плісти сітки, можна було піти на якесь заняття, щось робити руками, було де гуляти з дітьми. В Береговій досить складна ситуація з дитячими майданчиками і дитячими і молодіжними просторами. Да? І волонтерський центр дав цю можливість для нас, бо той простір такий теплий, уютний, підтримуючий. І ми влилися в це місто і теж хочемо бути чимось корисним для нього, для тих, хто є переселенцями, як ми, і для місцевих. Зараз благодійники допомагають жіночій організації створити більший простір, аби ВПО і всі охочі збиралися великою компанією і проводили своє дозвілля. Нова, сучасна і нетипова виставка відбулась в угорському домі імені Магая Мункачі. Голда назвала її авторка, відома закарпатська художниця і поетеса Тетяна Рибар, яка присвятила її 65-річчю. Простора галереї ледь вмістила велику кількість людей, які прийшли привітати ювілярку. Для мене було це знайомство надзвичайно знаковим, оскільки я поважаю професіоналізм людей і взагалі особистостей, які вміють виразити себе в якійсь творчій діяльності. Я недавно в вашому місті мешкаю, от, і недавно ж познайомилася з Тетяною, але я дуже здивована тим творчості її, і мені дуже подобається. Ми зібралися дуже на круту подію, на ювілейну виставку Тетяни Рибар з нагоди від святкування 65-річчя. Це дуже гарна дата, і Тетяна Степанівна зібрала нас, щоб показати свою творчість, своє мистецтво, свій живопис, свою акварель, свою графіку. Я думаю, сьогодні буде дуже цікаво. Запрошені рідні, гості, а також колеги. За останні 3 роки пані Тетяна зуміла віднайти себе не тільки у живописі, а й в акварелі та навіть комп'ютерній графіці. Художниця каже, їй дуже подобається говорити фарбами, адже це її покликання. У мене сьогодні на виставці представлено 3 блоки. Перший візьмемо акварель. Якщо беремо акварель, то з акварелью я займалася цими роботами для виставки. Цілу зиму я писала грудень, січень, лютий. Написано понад 100 робіт, але сьогодні представлено 26. Олійний живопис він писався і раніше. Найстарша робота 2018 року тут представлена. Переважно пленерні роботи. Ну і якщо взяти Голду, мою героїню сьогодні яскраву, то це була взагалі-то забавка. Приємна робота, яка переростала у, як я вже зрозуміла пізніше, трошки у проект, до якого зараз дуже серйозно відношуся. Тетяна Рибар представила більше 30 картин, вдома залишила стільки ж, жартує авторка. Також для гостей підготували спеціальний мерч художниці. Мерч Тетяни Рибар – це листівки з її автографом, це кружки так само. Можете побачити шопери, теж все з її мистецтвом та футболочки. Також представлені її картини, які ви теж можете купити, і при вході так само є з акварелі картини. Картини художниці яскраві, нестандартні і кольорові, випромінюють життєрадісність і позитивні емоції. Ювілейна виставка Тетяни Рибар не схожа на інші, адже авторка обрала нетиповий і сучасний підхід під час роботи над своїм проєктом. Пані Тетяна, вона надзвичайно творча людина, це відома поетеса на Мукачівщині, яка очолює літературно-мистецький музей в місті. Ну і дуже багато працює не тільки в плані як поетеса, а й в творчому плані. І ми бачимо, що з року в рік її успіхи завжди укріплюються, і вона взагалі стверджується як і митець, як художник-живописець. Це в якійсь мірі закарпатська школа, в якійсь мірі мукачівська. І я надіюсь, що ми багатші будемо як особисто, так і в суспільному, громадському значенні цього слова. Тобто це частина культури,
я дуже радий, що є такий острів тут у Угорському домі. Ми, звичайно, даємо місце таким талановитим художникам, тому що ми вважаємо, що нам треба розвиватися і треба показувати, що як багато талановитих людей тут на Закарпатті. Виставка триватиме в Угорському домі Мункачі протягом 2 місяців. Тож усіх поціновувачів мистецтва запрошують безкоштовно насолодитися витвором мистецтва відомої художниці.